люди тушать хати інші цього. У селі Грудки на Камінь-Каширщині горіла господарська споруда. Як розповідають очевидці, люди до приїзду рятувальників намагалися самотужки погасити вогонь. Проте полум'я швидко розходилось, адже будівля була дерев'яна. В результаті вогонь повністю знищив споруду. Рятувальники швидко прибули на місце події та оперативно загасили пожежу. Повідомлення до служби 101 надійшло 22:38. Для гасіння були направлені рятувальники з міста Камінь-Каширський та місцевої пожежної охорони села Видерта. Загалом вогонь знищив дерев'яну будівлю, покрівлю пошкодив і перекриття. А причиною пожежі стало потрапляння грузового розряду в цю споруду.